Почнемо говорити про це із Тетяною Ніколаєнко, журналістку сайту «Цензор.нет». Таню, радий бачити, вітаю. Добрий день. Ти дуже багато писала інтерв'ю, ти дуже багато писала, робила розслідувань, пов'язаних із зловживаннями, із корупцією. На твій погляд, сьогодні такі кричущі факти, про які ми дізнаємося, зокрема, от останні події в ДСНС, де виявили цілу схему, яка, виявляється, з 20-го року існувала. І тепер от на сайті ДСНС прес-служба дякує Службі безпеки за те, що вони виявили оцю схему, яка з 20-го року, два роки фактично, продовжувала існувати. Є повідомлення про обшуки в Запоріжжі, там, де виявили неймовірну кількість зловживань і порушень. Але от, знаєш, заявили, і далі тиша. От як розцінювати ці дії, і як розцінювати наслідки за цими діями? Знаєш, в мене дуже таке тривожне перечуття з цього приводу, тому що я думаю, що, на жаль, за такими кроками по виявленню цих щурів, яких, як ти сказав, приховується таке неприємне явище, коли насправді це не тільки бажання зупинити крадійство, зупинити речі, правда, неприпустимі в країні під час війни, а це також про те, що різні групи впливу, які конкурують за фінансові потоки, які, будемо говорити чесно, дуже обміліли через війну, вони намагаються так чи інакше посунути своїх конкурентів. Десь їх, ну, виявити ті злочини, на які раніше, як ти сказав, з 20-го року схема існує, окей, ми нарешті СБУ відкрила очі і побачила, що ця схема існує. Я думаю, що сигнали про це надходили і раніше, і підозрювати в таких речах могли раніше, але звертають увагу на це тоді, коли справді треба вжити певних кулуарних кроків і посунути опонентів. Мені здається, що зараз отака позиція, така мета цих дій, вона навіть превалює над вимогою справедливості, вимогою законності щодо певних персонажів, які знаходяться при владі. Ну, про справедливість зараз говорити важко. Чому важко? Тому що справедливість для кожного своя. Приміром, те, що справедливо для нас з тобою, несправедливо для того чоловіка чи для того чиновника в погонах, ще, якого от сьогодні, що називається, одягли в кайданки. От скільки людей, стільки справедливості виходить. Я зараз попрошу наших режисерів показати фрагмент оцих переговорів, які записала Служба безпеки, щоб ми їх послухали. І для нас це буде таким підґрунтям подальшої розмови з Таню. Давайте зараз послухаємо ці розмови. З тих пор, поки я в Кіровограді приїхав в центр, ми теж працюємо з центральним офісом, тому що Київляди курірували. Ага. Курили його ми. От. Я прихожу туди, пишу предписання і вручаю в центральний офіс директору. І потім з'являється поток. Ідентифікація, декларація, пласт, там, ідентифікація старого. Ти мені скажи, що тобі треба, да і все. І закруглимо цей вопрос, я все прекрасно розумію. Та що, вона там п'ятерочку на пятерочка, я думаю, это нормально будет. Давай посмотрим. Хорошо, я понял тебя. Посмотрим, я сейчас все подниму, все записи. Ага. Не проще, питаний там никаких не было. Везде. Пока не стали вот эти вот вориши новые, блядь, никаких вопросов не было. Сейчас вопросы по всем практически областям, по всем практически. Угу. Они же с центра, они с Киева, ты понимаешь, с Киева давят туда, посылают своих смотрящих, блядь. Угу. Эти смотрящие устанавливают законы, но я так понимаю, что там они снимают бабки и на смотрящего, и на Киев. А мне надо конкретно, чтобы решался вопрос, и я согласен прямо в Киев все отдавать, понимаешь? Ну, понятно. Все, вот давай. Буду утрированно, давай, да. Я сейчас кину тебе через 20 минут. Давай. После этого мы определились, да, что who is who, но у меня что зависло по старым позициям намного меньше, чем они выдвигают. Я попросил на вот эти 4 хотя бы сделать вот так вот. Они уже выдвинули? Да, они уже выдвинули. 300 американских. За каждый объект, да? Совершенно верно. За каждый документ, Ромыч. За каждый документ. И идентификация, и декларация. Совершенно верно. Ну, то есть,
Люди живут одним днем, понимаешь, одним. Вот нахапать сейчас, да, и это самое. Ну от цікаві дві позиції, які прозвучали у цьому перехопленні. До речі, це перехоплення, яке оприлюднена Служба безпеки, це не наше перехоплення. Ще раз зауважу для глядачів, це Служба безпеки оприлюднила вчора ці матеріали. Так от, смотрящий із Києва. Це як? Це виходить, що ціла вертикаль продовжує працювати на те, щоб, власне, от обілечувати, як вони люблять казати, да, от бізнес в регіонах? Я думаю, що насправді так. І ми маємо визнати той факт, що практично в кожній галузі, і це може бути стосуватися як таких речей, як те, про що тільки що у вас був сюжет, та, департаменти якісь надзвичайних ситуацій, які перевіряють ті чи інші там служби. Це може стосуватися певних сфер, як то будівельна сфера, або ну, найбільше, чого це зараз стосується, це торгівля зброєю. І там будуть люди, які все життя звикли заробляти на цій темі. У них є схеми. Якщо довго займатися тією чи іншою темою, ви побачите, що змінюють людей, але не переривають схему. Вона якби передається в спадок і її контролюють ті чи інші люди, які домовляються з людьми в Києві. Ми часто там говоримо про те, що Єрмак багато чого контролює, але ми маємо розуміти, що Єрмак або Зеленський, або ще хтось в офісі президента чи Кабміні, це така сама людина, до якої приходять десятки людей, які пропонують ті чи інші речі, пропонують ті чи інші, не пам'ятаю вже, хто це вжив це прекрасне слово, плюшки, хтось, здається, з депутатів, та? За виконання тих чи інших речей, за ухвалення тих чи інших законів. І тоді ці речі просуваються, і дійсно є певні смотрящі в Києві, які за цим слідкують. Якщо ми згадаємо буквально там процеси за 2-3 тижні до початку повномасштабного вторгнення, тоді був затриманий один з депутатів Київради від «Слуг народу», і та прослушка, яка велася НАБУ, вона свідчила про те, що людина їздила звітувати, наприклад, там енну разів на місяць до Татарова про виконання тих чи інших планів. Тобто це ж було знято, а потім суд випустив цього чоловіка, він нормально працює, все продовжується, нічого не сталося з ним. Тобто, фактично, його... Тому такі речі, на жаль, відбуваються, і найбільше це, де відбувається, це буде стосуватися якраз всіх сфер, які стосуються війни, і тому що найбільші гроші зараз йдуть на питання зброї, забезпечення зброєю. Ну, інша така побічна тема – це розподіл гуманітарної допомоги. Далі, я думаю, буде фінансова допомога, яка йтиме на відбудову, і ми побачимо активізацію тієї сфери, яка заробляла на будівництві доріг, але поки що найбільші якби, конфлікти вони відбуваються навколо зброї. І з того, що мені відомо, про що я зараз пишу, прямо ви отримаєте там цей інсайт першими. Наприклад, наприкінці липня міністр оборони Резніков звільнив двох керівників тих підприємств, які називались раніше спецекспортерами зброї, а потім стали імпортерами зброї, за те, що ці люди просто систематично заробляли вдвічі, втричі більші гроші на постачанні в Україну зброї. Тобто, фактично, наживалися на крові українців. Ну, добре. Мало того, що зброї так мало в світі, ми створювали на них штучний попит, коли зверталося кілька підприємств. І от коли, в принципі, Резніков це все допекло, він двох керівників звільнив. Але... Ну, плюс там, якби, ці підприємства, вони ще плюс потрапили в сферу управління Дениса Шарапова, який колишній бізнес-партнер Єрмака. Так от, керівник одного з цих підприємств продовжує там працювати, тому що він примудрився в момент, коли Резніков підписував свій наказ про його звільнення, відправитись спочатку у відпустку, рішенням його заступника, а потім піти на лікарняний, який він взяв у клініці своєї дружини. Йдеться про колишнього керівника спецтехнеекспорту. І зараз це підприємство, яким загадковим чином, рішенням Кабміну,
передається в управління, головне управління розвідки, і ця людина продовжить там працювати. Тобто потік контролю за грошами залишиться в тих самих людей, які там були і які не задовольнили цілого міністра. Тобто, щоб ви розуміли ступінь впливу і вміння деяких українців обходити навіть найвищі посадовці в цій державі. Да, Таню, цікавий інсайт, дякую за нього. Сподіваюся, що сьогодні зараз десятки, сотні тисяч глядачів почули його. Ну і, власне, ми неймовірно вдячні тобі за ту роботу журналістську, яку ти проводиш, як і розслідувач, як журналіст. До речі, тут тобі передають вітання особисті твої глядачі і пишуть, що завжди лайкають твої статті на «Цензорі». Спасибі тобі, Таню, за цю інформацію. Тетяна Ніколаєнко, журналістка сайту «Цензор.нет», була з нами. Спасибі величезне. Далі продовжимо.